Усім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі Укрплей, і сьогодні ми розпочинаємо проходити карту гри Майнкрафт під назвою «Світ у коробці». Отже, вперед. Так, що у нас тут є? Я бачу скриню, давайте глянемо, що у ній. Паросток берези, дубу, смереки і тропічного дерева. Добре, знадобляться. Декілька кісточок, тростинки і аж 30 шкіри. Мабуть, для одягу, побачимо. Так, давайте оглянемо територію, що тут ще є корисне. Опа. Опа! Це що за місце? Так, стоп. Вмирати не треба. Опа, верстачок, непогано. Павутинка. Ну, ми забрати цей верстак не будемо у той будиночок, який ми бачили поруч. Опа, там спавнер. Так, все, вилазимо звідси. А зробимо собі новий. І для цього нам знадобиться дерево. Так, оглянемо, що тут ще є. Гарбузи, непогано. Так, наскільки я знаю, правилами гри у цій карті заборонено ламати блоки, ті, які, ну, роблять стіни, дах і підлогу. Тобто скло, шерсть і... Ну, взагалі, не потрібно виходити за межі цієї карти. Тобто, треба виживати на території, в якій ми знаходимось. Хорошо, давайте зламаємо дерево. Я ж сподіваюся, потім паросток випаде, і ми собі посадимо ще. Інструменти нам потрібні. До речі, бачу, тут багато трави знаходиться. Можна буде посадити невеличке поле. Вирощувати пшеничку, хліб собі робити потім. Бо тварення тут не бачу. Тому невідомо, будуть вони взагалі чи ні. Так як це режим виживання, то їжа нам не завадить. Ви це знаєте. Так, щось мало насіннячка. Поки що лише 3. О! Якийсь цей будинок недобудований, треба буде його доробити. Так, тут у нас є пічечка. Книжкові полиці. Столик. Вау, кактус навіть є. Непогано, непогано. Ой! Ти чому? Мене ударив. Я тебе не чіпав. Так, все-все-все забираємо. О, листя вже руйнується, і тут пішли саджанці дерева. Хорошо. Давайте все-все-все приберемо. Підготуємось до нового життя. Ну, непогано, непогано. Так, гарбузи ламати я не буду. Нехай будуть ось тут. Вони мені не заважають. Так, з цим розібрались. Траву збили. Тепер можна робити верстак, а потім уже інструменти. Хорошо. Так, верстак я поставлю ось тут. Біля печі. Хорошо. Так, тепер нам знадобляться палиці. І зробимо собі... Що нам знадобиться? Мабуть, лопата. Потім кайло. А досягнення отримано. Час добувати. Супер, у нас навіть є досягнення. Давайте глянемо. Так, відкрити інвентар, добути дерево, верстак. Ага, нам ще треба зробити меч і мотику. Без проблем взагалі. Так, меч у нас робиться як? Ось так. Все правильно. Так, ще одне досягнення. І мотика. Мотика дуже просто робиться. Ось так. Хопа. Все чудово. Дивимось, що нам треба далі. Покращити обладнання. Вбивця корів, здобути трохи шкіри. Ну, в нас є шкіра, але мається на увазі заново це зробити. Тобто, в даному випадку, навіть вперше, а не заново. Гаряча тема. Збери піч з 8 блоків кругляку. Хорошо. Так, а де у нас тут кругляк? До речі, давайте посадимо дерево. Так, одне. Ні, це дуже близько. Одне нехай росте. Ось тут одненьке.
Ці блоки я все ж таки зламаю. О, ще один саджанець. Просто супер. Так, ще одненьке буде у нас ось тут. Ну, поки що все. Ці саджанці інші я прибережу. Тим паче тут є ще одне дерево. О, давайте зробимо собі ще сокиру. Будемо швидше руйнувати його. А на сокиру, блін, дошок не вистачає. Як так? Ну нічого, зламаємо власноруч, потім скрафтимо. Все, мені цього вистачить. Так, побігли. Навіть не треба доходити до неї, щоб зробити. Так, а де ми зробимо поле? Поле можна було б десь ось тут зробити. Хорошо, давайте візьмемо мотику і посадимо пшеничку. Так, чому воно? Так. Хорошо. Чудово. Так. У мене є сокира. Ходімо рубати. Ну, не набагато швидше, ніж рукою, але все ж таки. Трішки економить нам часу. Ого, як високо. Ого, а як я його дістану? Капець, оце висота. Так, і тут також посадимо саджанець. Правильно, правильно. Так, стоп, тут є травичка ще. А у ній нічого. Ну, нічого та нічого. Так, тут ще є у нас дерево. Мені одне цікаво, де мені дістати трішки водички? Не знаю, не бачу я тут води ніде. Так, двері, двері. Давайте якось зробимо стіну у цьому будиночку. Це можна зробити. Ось так, хоча б для початку. І можемо зробити собі ще скриньку. Ой, стоп, це ж верстак. Ту я не хочу руйнувати, нехай буде ось тут. І скриня буде у нас тут. Дуже добре. Тепер залишимо все, що нам поки що не треба із собою тягати. Шкіра, мені цікаво, для чого шкіра. Давайте все ж таки спробуємо зробити собі одяг. Меч я залишу, кайло також, кісточка нехай буде. Так, все, де наш верстак? Ось він. Будемо згадувати, як це все робиться. Так, шкіряна шапочка. Це у нас черевички. Потім якось ось так. Курточка. Так, давайте одягнемо це все. Хопа! Дивіться, які ми стильні. І зробимо ще штанці. Дуже добре. Так, і цю шкіру залишимо. Давайте глянемо, які ми красиві. Ох ти ж! Прикольно, слухайте. Круто. Так, ходімо далі. Так, так, так. У нас вже сонечко прокинулось. Тому у нас ранок. Це, наскільки я розумію, сніг. Хоча схоже на пісок. Не знаю, поки що руйнувати я його не буду. Так, нам треба глянути, що тут у нас із листям. Руйнується воно чи ні? А, не руйнується, тому що там ще є дерев'яні блоки. Ну, добре, добре. Не страшно. Так, тоді, ну, у нас є ось прохід. Давайте, мабуть, підемо туди. Так, по класиці
так як мені зручно, я розставлю усі предмети. Слухайте, мотику я навіть залишу ось тут, на той випадок, якщо мене вб'ють, щоб просто її не втратити. Опа! Опа! Дивіться! Скільки мобів в грі! Капець! Що вони там роблять? Як мені дістати ті саджанці? Я їх бачу. Хорошо. Давайте тоді... заберемо дерево. Хоча у мене є лопата, ми можемо копати ґрунт. Так, а тут не ставиться. Там що, на півблоки? Блін, точно. Так, це дуже високо. Ми не застрибнемо. Та що ж таке? Туди впало, туди впало. Все. Стрибаємо і руйнуємо листя. Так, я чую зомбі. Сподіваюся, він вгорі, а не заспанився десь поруч. Бо якщо поруч, це дуже погано. Дивіться, який він. Гламурний. Так, тепер можна рубати спокійно. Ого, ще яблучко попалось, чудово. Чому я його руйную? Так буде швидше. Бо воно поки зникне. Ми просто можемо відправитись у подорож і забути про нього і втратити таким чином ці ресурси. Цього нам не треба, тому краще витратити трішки часу, ніж потім жалкувати про це. Так, як мені тепер звідси злізти? О, тут уже дерево виросло. Хорошо. Ще одне яблучко. Так, гарбуз, допоможи мені. Ай! Так, тут порядок. Хорошо. Так, дивимося, що ми нічого не пропустили. Посадимо нові дерева. 11 саджанців! Ніфіга собі. Це при тому, що у нас ще декілька є на базі. Ось тут нехай росте. Ось тут. І ось тут. Так, пшеничку ламати ми не будемо. Обережно це все обходимо. Знаєте що? Давайте я перероблю на дошки і отут все ж таки закрию. Так, яблучко нехай буде зі мною. Хоч буде що з'їсти.
Так, Дьорд. А чому Дьорд? Це ж ґрунт. Чому воно не перевели нам? Ой-ой-ой. Так, ну нічого. Все, ходімо донизу, там, де ми бачили прохід. І спробуємо знайти кругляку. Адже нам треба скрафтити піч, хочемо ми цього чи не хочемо. Я розумію, що вона у нас є, але у досягненнях все ж таки це завдання присутнє. І покращити обладнання. Так, відправляємось дуже обережно, щоб нас ніхто не вбив. Це ж кругляк. О боже, о боже. Так, все, валимо, валимо. Чешуйниця. Досягнення отримано. Так швидко, мисливець? Так, а де вона ще? О! О боже, скільки їх! Так, вони зараз мене вб'ють. Я вмирати дуже не хочу. Як вони стрибають так високо? Так, все, давайте з'їмо яблучко. Тут скриня. Ух ти, залізне кайло. Алмази, лазурит. І насіння кавуна. Круто. Так, мені треба повернутися взагалі-то. Як я це зроблю? Ну, якось от так, мабуть. Так, все, на базу, на базу. Там павук! О, боже! Там павук! Все, врятувались. Так, у нас є два алмази, ви уявляєте собі? Круто, блін. Так, давайте, мабуть, збільшимо свою скриню. Цікаво, за допомогою чого завжди гориться піч? Як так зробили? Прикольно. Хто знає, можете написати, буду вдячний. Так, і опа! І все, ми не можемо пройти. Зрозуміло. Тому давайте все заберемо до інвентаря. І цю скриню встановимо ось тут. О, так краще. Насіння кавуна. Ну, нехай поки що буде у скрині. Залізне кайло. Ну, нічого собі. Так, це все добре. Але мені треба їжа. Без їжі ми довго не проживемо тут. Так, спокійно. Не нервуємось. Може й таке бути, що ми знайдемо яблучко, правильно? Правильно. Пшеничка погано росте, бо води немає. Немає водички тут. Ну що я зроблю? Там була вода, але там монстрюки. Поки що ми не можемо туди йти, бо нас просто-напросто уб'ють, а я цього не хочу і не можу допустити. Так, ну давайте зруйнуємо листя. Якщо випаде яблуко, буде дуже круто. Поки що одні саджанці. Так, ну теж непогано. Посадимо ще дерев. Тебе ось тут.
тебе ось тут. Так, треба вбити того павука. А може не треба? Там він не один. Там він не один. Хорошо, нехай буде. Так, а тут ми можемо шкопати, правильно? Так, це все ж таки пісок. Так, кактус. Давайте кактус посадимо ось тут, нехай. Ага. Ага. Не можу його посадити. Ну тоді залишимо його у скрині. Так, добре. А це у нас уже кругляк пішов. Хорошо, тепер ми можемо покращити інструменти, виконати ще одне досягнення. Так, де всі палиці? Стоп. Два. Тепер три. Чудово, ще одне досягнення, молодці. Давайте поглянемо, що нас чекає далі. Гаряча тема. 8 блоків кругляку. Не обов'язково було ходити так далеко, щоб його добути. Всього-навсього він був у нас за будиночком. Ну нічого, хоча б трішки розвідали обстановку. Так, 11, чудово, вистачає. Так, ну ще одне досягнення. А виплави залізний зливок. Злови та приготуй рибу. Я б з радістю... Але поки що немає можливості такої. Тому давайте глянемо щось інше. А вбивця корів. Печемо хліб. Так, перетвори пшеницю. Ну, пшениця в мене не росте, бо у мене тут немає води. Трішки вон підростає. Ой. Але це буде дуже повільно. Бо земля під нею не підпитана ніякою вологою. Та що ж там таке? Так, ну нехай собі будуть. Там ще є. Так, ну давайте покопаємо. О, там дощ іде. Прикольно. Покопаємо ось тут. Можливо, щось помітимо. Ого, оце гримнуло. Ой, павучків чути. Так, ну щось закопаю-копаю, а нічого поки що не бачу. А цікаво, на якій глибині там що знаходиться. Ми ось такі собі природні сходи зробимо. Все зайве приберемо, щоб воно нам не заважало. Я хочу, щоб уже дерев'яне кайло зламалось, і тоді вже користуватись кам'яним. О, нарешті.
Так буде швидше. Так, хорошо. Де у нас іде сходинка? Там вода? Тут вода поруч. Ви чули воду? Я чув. Хорошо. Опа. Залізо. Ми тепер можемо переплавити залізо. Ого, нічого собі гримить. Так, хорошо. Давайте ще трішки покопаємо. І по можливості добудемо ще залізної руди. Вода вже поруч. Дуже близько. Зламав сходинку. Так, ну нічого. Все, повертаємось на базу і переплавимо декілька блоків. Дивіться, як зручно тепер вилазити вгору. Так, дерева чомусь не ростуть, пшениця повільно. Скільки ж це часу на це все потрібно? Так, пічечка. Ну, давайте палець використаємо для переплавлення. Так, чудово. Ще одне досягнення. Добудьте алмази своїми залізними інструментами. Так, ну в мене є алмази, але ми їх забрали із скрині. Тому завдання це не зараховується. Треба буде їх... Боже, як гримить. Треба їх буде добувати власноручно. Так, це все ми забираємо. І зможемо зробити відро. Нам для цього треба ще один блок залізної руди. Повертаємось у нашу таку саморобну шахту. Це що за матеріал? Давайте глянемо. Ні, не буду, не буду. Поки що не буду, нехай буде там. Опа, там рельси. Рельси, рельси, шпали, шпали. Їхав потяг. Так, чудово. Щось у мене таке відчуття, що там дуже багато пауків. Так, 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 знаєте що? Давайте зробимо драбину. Хоча, для чого повертатись так далеко? У нас же ж верстак може бути і тут. Ой, верстак, ось він. Так. Сподіваюсь, мене не дістане тут, блін. От засранець. Ви бачили, там шахта. Це круто, блін. Так, ну що ж, любі друзі, продовжимо в наступній серії. Я вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам це сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І продовження проходження карти світу корупції вийде найближчим часом. До зустрічі!